Зарості рослин, як у джунглях. Сміття, болото, що не просихає навіть у спеку, сморід, який, на щастя, камера не передає. Так виглядає дамба річки Латориці на околиці вулиці Набережної у Мукачеві. Проблема, розумієте, в тому, що роками не чиститься берег річки, дамба захаращена, значить, русло річки захаращено чагарниками, мусором, постійні викиди каналізаційних сток у річку, коли падуть дощі, йдуть, значить, ливневі стоки, які несуть теж за собою мусор, який тут постійно стоїть, борщовик росте, алергічні всі рослини, значить, амброзія. Ну, ви подивіться на округ, що тут робиться, розумієте, антисанітарія. Поряд з дамбою – каналізаційно-насосна станція номер 7. Весною цього року активіст звернувся до водоканалу, аби ліквідувати викиди у річку. КНС-7 і КНС-2, які основні йдуть у нас на кос, працюють в звичному режимі, аварійних скидів в річку не відбувається. За цим чітко контролює екологічна інспекція. Є випуск КНС в річку, але це коли йдуть аварійні скиди, про які ми повідомляємо екологічну інспекцію. І рядом є труба, яка виходить від лівневої каналізації, яка прокладена по мікрорайону Росвигово. То, що в лівневій каналізації листя, бруд, це все мул з дороги змивається, викидається на узбережжя річки, де воно потім там не стікає нормально, бо там захаращено. І відбувається процес гниття. Зараз ми бачимо жару, то все, процеси йдуть дуже активно. Це є проблема не наша, слава Богу, ми не аварійно нічого не скидали. 2-3 місяці тому ми виїжджали туди всі комісійно, приймалося рішення про прочищення силами РБУ, Мукачева, нами, нашу допомогу. Ну, на жаль, там поки що нічого не зроблено. Пан Михайло каже, регулярно ходив на прийом до очільника управління міського господарства, але після чергової невиконаної обіцянки у травні цього року написав заяву і звернувся офіційно, аби відреагували на проблему. Спецтехніка у управлінні міського господарства вже є, наскільки я знаю, тому що постійно дивлюся репортажі, там, звіти управління, слухаю, що вони готові там то робити. Але на даний момент я бачу, що ці 500 метрів річки, берег, дамба, нічого не чиститься, розумієте? Погода ціле літо дозволяла це робити. Чому воно не зачищено? Скільки ще треба чекати? Безгосподарність. Розумієте, я живу тут 100 метрів буквально від цього місця, де я стою. Я постійно чую, розумієте, амброзію. Вона ж запах несе. То алергічна рослина. Значить, я не можу вийти на річку, тому що тут борщовик росте. Ну, тобто, ну, взагалі тут, ну, чому не привести в порядок, як біля мосту в центрі? Чи варто сподіватися, що цього року таке питання розчистки захаращеної дамби таки вирішать? Адресуємо питання начальнику управління міського господарства. Уже проводимо ці роботи під квітень. Нехай подивляться, що вже з того боку там не можна добратися до тої дамби. З того боку вже почали розчистити, з моста видно добре. Бачите, що там робить велика техніка, трактор, мульчер такий. Там забрасує сміття, вивозяться стихійні машини в цілі повні. То видно з моста і до замку. Будемо йти туди до них. Ми вже то почали, вже робимо. Наче стоїть, щоб набережні і зліва, і справа, по річці, по течії, були такі, як вище мост. Чисті, зачищені, покошені, вони такі будуть. То жителі міста сподіваються, що обіцянки таки виконають.